Компанія Bonatrade пропонує сучасну альтернативу дерев'яному паркану – металеву огорожу з євроштакетника. Вона лаконічно виглядає як на присадибній ділянці, так і в міському приватному секторі. На відміну від свого попередника, цей класичний вид огорожі відрізняється довговічністю і не вимагає додаткових витрат на догляд десятки років. У нас на производстві встановлена повністю автоматизована лінія по прокату штакетного профіля. Ми використовуємо оцинкований 0,5 метал, зверху покриваємо його порошковою краскою. Цвітова гама може бути различной, тип покрытия также может отличаться. Есть глянцевое покрытие, есть матовое покрытие, есть структура мелкий наждак. Bonatrade пропонує своїм клієнтам як окремий штакетний профіль, так і готові секції. Вертикальні елементи встановлюються зазвичай на 4-сантиметровій відстані один від одного. Існує і двосторонній варіант. Штакетник кріпиться на горизонтальні лаги з обох боків у шахматному порядку. При такому заповненні сторонні погляди не докучатимуть господаря. Між тим ділянка провітрюватиметься. Ще один тип ограждення, производителем которого ми являємося, це забор жалюзі. Ми поставляємо його в готових секціях необхідного розміру, для того, щоб встановити його вже в готові прийоми із кам'яних стовбів. Це можуть бути кирпичні стовби, стовби із блоків, із бутового каменя, ну і інші різні варіанти. Делаем воротную группу. Это ворота распашные, откатные, калитка. Неоспоримым преимуществом этого ограждения является то, что оно не просматривается с внешней стороны, но продувается. Металеві огорожі від компанії Bonatrade справедливо вважаються прогресивною технологічною альтернативою. Ваш паркан рівною мірою буде декоративним як зовні, так і всередині подвір'я. Виробник не обійшов своєю увагою і об'єкти з підвищеними вимогами до безпеки. Найбільш збалансованим варіантом по співвідношенню ціна-якість-надійність є огорожа зі зварної сітки з полімерним покриттям. На даному об'єкті встановлена сітка типу рубеж з ребрами жорсткості, висота 1,80 м. Ребро жесткости, ну или V-образный выступ, его по-другому еще называют, 4 штуки на данной высоте. В 4 точках крепится данная сетка к столбику, антивандальный крепеж, благодаря тому, что вы гайку закручиваете внутри столбика, потом забиваете пластиковой заглушкой. Здесь с этой стороны болт гладкий, возможность раскрутить эту секцию полностью исключается. Как видим, сетка уявляє собою цинкований пруток, зварений у готову секцию. Она уже в готовом виде проходит химическую обработку. На производстве у нас находится 8 ванн, каждая из которых имеет какой-то химический свой состав, ну и предназначение свое. Общим названием мы это назвали цинковое фосфатирование. Оно необходимо для того, чтобы защитить сварные швы. Также это цинковое фосфатирование необходимо для лучшей адгезии, сцепления порошковой краски. Bonatrade працює виключно за цинкованою сировиною з подальшим полімерним порошковим покриттям, тому гарантує якість та довговічність своєї продукції. У вас ще залишилися питання? Професійна відповідь не змусить чекати.